28 червня 2015 року в церкві святого пророка Іллі з села Єлиховичі відбулася незабутня подія – урочисте святе причастя. Напередодні 19 дітей відбули першу у своєму житті сповідь. Цьому передувала двомісячна катехізація дітей-причасників, яку провадив настоятель цієї парафії отець Юрій Юречко. Дітки прийшли на свято зі своїми рідними і хрещеними батьками. З ними у святково прибраному храмі раділа вся громада. Від неї кожна дитина отримала прекрасний дарунок на пам'ять – дитячі молитовники.